Великий піст було встановлено в перші століття християнства в пам'ять про те, як сам Ісус Христос 40 днів постився в пустелі. Це час покаяння, роздумів і ревних молитов. Перший тиждень Великого посту дуже важливий. Входячи в той час Великого посту, ми відмовляємо собі у деяких наших вподобаннях, які не повинні нам бути чужими і чимось від нас віддаленими, тому що ми живемо у світі і ми користаємо з того, що світ нам пропонує, маючи на увазі корисного для тіла, але не надуживанням, не зловживанням. Піст об'єднує в собі стриманість і духовну, і тілесну. Він вводить нас в особливий духовний ритм життя, закликаючи бути стриманими в їжі, в побуті, уникати зайвих розваг, натомість відвідувати якомога частіше великопісні богослужіння, кажуть священнослужителі. Послаблення щодо харчування під час посту надаються людям похилого віку, хворим, маленьким дітям, вагітним жінкам і молодим матерям, а також подорожуючим. При цьому в церкві відзначають, що головне в піст – молитва, покаяння та примирення з Богом. Тому священники радять у цей час більше уваги приділяти читанню Святого Письма, відвідуванню богослужінь і справам милосердя. Знаєте, піст може бути різний. Взагалі, з одної сторони буду дотримуватись. Наприклад, не грішити, значить, молитися, прославляти Господа, не їсти солодкого. Це, значить, так. А от щодо жиру, то раз в тиждень буду їсти. Треба дотримуватися в своїх діях, а не в їжі. Ближче на ближче до Бога трошки думати менше про своє тіло, більше про духа.